початок можно помолиться. Отче наш, который есть в небе, сия Твое, иди в царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дневно дай нам сегодня, и отпусти нам грехи наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Nie wydaje mi się, że to tylko się ma słowo. Ja tak taki raz больше, но там что, на YouTube chyba wisi. Дуже добре. Показать своему игумену, что ты тут симчаешь по Божьему. Маємо надію, що він не буде бачити особливо. Добренько, дорогі, тут сьогоднішня тематика у нас є доволі така постна, бо ми виходимо з вами у Великий пост. Це означає, що певні речі з Старого Заповіту можемо взяти собі, певні духовні речі, як використовувати їх під час Великого посту. І для нас сьогодні особливо важливим є момент, коли Якуб змагається з Богом. Якуб, який знаходиться у пустелі, і він там зустрічає Бога і змагається. Але почнемо від Адама, почнемо від грехопадіння. Всі пам'ятаємо Старий Заповіт, всі пам'ятаємо, що Господь створив на 6-й день надзвичайну істоту, який стався чоловік, і ось цей чоловік, він відпадає до Господа. І цікавим є так само момент відпадіння, що відбувається. Хто пригадує, як відбулося падіння чоловіка? Ну, так, було щось таке спокусливе, так, був плід. Змія спокусила. Яблуко з'їла. Ну, там, правда, говориться плід. Не мусить бути яблуко. Є некое древо, з усіх древ можна їсти, а з одного дерева, познання добра і зла, їсти не можна. І ось тільки одно древо є у цьому саді райському, з якого не можна їсти. Спочатку Єва спокушена, диявола, приймає плод. Приймає плод, дає Адам. Адам так само приймає плод. І в цей час вони некую таку надзвичайну реч відчули. Щось таке перемінилося, і що вони зробили, пам'ятаємо? Зарішили, з'їли плід і далі. Так, і далі вони що зробили? Так, далі вони спочатку сховалися. Вони завстидалися, так, вони сховалися, бо їм стало соромно, і вони сховалися, і несподівано вони зрозуміли, що вони нагі перед Богом. Такого розуміння у їх в Богу не було, спокійно собі, безпристрасно вони жили у саді, і тут відчули, що вони нагі. І вони сховалися від Бога. Приходить Бог і говорить: Адамі, де ти? І ось він Адам, ось він каже наступну реч: та жінка, яку ти дала мені плод, і я їв. А Єва каже, що це все змій. Тобто тут таке відбувається реч, духовний момент, який для нас вельми важливий. Чоловік не бере на себе відказність. Коли чоловік не бере на себе відказність, тоді він стає абсолютно рабом пристрастів своїх. Він падає, тому що він не бере відказність за свої вчинки. І з цього часу символічно святі отці бачать таке накинення рис, таких плоских, які були важкими, які зробили людину більш важкою, такою, більш схильною до гріха. І коли чоловік пав, то далі він вже пронається, йде у світ, починає тяжко працювати. І постійно є таке підтягання до гріху. Але вельми цікава реч є. Вельми цікава реч, що коли чоловік згрішає, він вже перестає бачити Бога, бо він ховається від Бога. Такий символічний спосіб, бачимо, що він не бачить Бога, але все ще може чути Бога. Бо бачить Бога після падіння було щось чимось вельми страшним. Євреї вірили, що коли вони побачать Бога, то вся їх істота просто від цього бачення зникне, що вони помруть від того, що вони побачили Бога. І ось вони вже не бачать Бога, але чують Бога. І нас це наводить на певну думку. Ці є зараз у нас це слухання Бога. Мені зараз потрібно для певної акції молоді люди. Давайте нам 4 молодих чоловік. Скільки у нас тут є? У нас є троє. Четвертий знімає. Давайте, Богдан. Богдан, і вас троє молоді люди. Для акції наступної. Все, 20 тепер розвивається на пари. Перша пара і друга пара.
Дуже добре. Серед вас виберіть чоловіка, який буде бачити, і який не буде бачити. Так. Виберіть, хто буде бачити, а хто не буде бачити. Я буду бачити. Ну, мусите бути вельми сумлінними і закриті очі, як нам тут не зв'язані які хустки. Так. Зараз момент, який... Уже можна, так? Ні, чекайте. Закривайте очі, вже закрили очі. Так. Ви ж закрили очі, хто з вас закрити очі? Сумлінно закриті очі. Я зараз пару предметів покладу. Ваша команда шукає визвіту реч. Ваша команда шукає эту реч. А тепер вельми важлива умова. По-перше, ти, хто з закритими очима, Настя, я не поняла. зараз, з закритими очима, ви будете слухати тих людей, яких очі відкриті, так? А тих, кого відкриті очі, ви можете стояти тільки на одному місці. Тобто ви не рухаєтесь, а тільки так мовою говорите, куди треба йти. Так, прямо, наліво, направо, там, повернутися і взяти ці речі. Зрозуміло, так? І на раз, два, три. Будь ласка. Все, Очки закрыты. Ты не кажешь, Настя, прямо. Иди за Настей. Настя, просто. Стоп. Направо. Иди прямо. Трошечку. Прямо. Стоп. Я скажу, где Близко к себе протягни руки. Иди направо. Лена, Направо. Иди направо. это? Я не чую этих Богдан. Направо иди. Значить, може відкрити очі їсти, а вам ще треба руку. Не ходи за мной. Так уверенно. Я скажу, как. Теперь налево. Все? Налево. Иди. Опускай руки и мацай. Книгу мацай. Нет. Книжку прямо. Теперь опускай руки. Опускай. Мацай книгу. Нет. Ближе. О, молодчина. Супер. Аплодисменти, молодці. Добре, можна сісти. Зараз ти, у кого були заплющені очі. Молоді люди з заплющеними очима. Мені потрібно ваше, розумієте, свідчення. Як це вам було, Володиш? Які тяжкості? Якщо воно більше тяжко було в цьому шляху, коли ви нічого не бачите? Чуть Богдану. Давайте, які тяжкості були? Ну, зрозуміти, в яким ти ще році знаходишся, що у тебе під ногами, там, не збити наступ. Ну, так, в принципі, ні, Віка добра командувала, накеровувала. Що було важливо, як знайти цю книгу? Куди йти, коли спинитися. Так, і важливо, що було? Голос. Голос просто. Голос. Керує, бо везде ви, звісно, не знайшов би. У вас які тяжкості були? Я ж скажу, чуть мне это, чуть это голос. Тут. Так, чувств. Потому что тут все одни хай подняли, и серед голосов тяжко розібрати один. У гэтым випадку Богдан, а я думаю, що ви проводите алегорію як на голос Божий, так? Так, власне, це символ дуже простий. Так. Голос Божий, який може трошки так загубитися, але він один і той голос, який веде нас шляхом нашого покликання. І цікаво так само є реч. Є у нас зараз цей голос, чи можемо ми його почути. Чи є у інших людей цей голос. І мушу просто вас запитати, чим чоловік відрізняється від живоли? Чим людина відрізняється від тварини? Дуже гарно, я одразу правильно відповідь почув. Душа і мова, так? Ну, по-перше, так само є у тварини душа, але чоловіча душа, чоловічий дух має нечто особливе, так, і це слово сумління. І коли ми відкриємо з вами послання до Римлянам, другу главу з 14 по 16 вірш, то ми так само з вами можемо прочитати певну цікаву річ про сумління. Хто це там вже відкрив, може прочитати? Спокойно, я почитаю. Друга глава послання до Римлянам, 14 вірша. Бо коли погані, не маючи ніякого закону, по природі роблять стоя, що по законі, дик не маючи закону, яни самі собі закон. Показують яни, що зміст закону написаний у їх серцях. Про це свідчить їх сумління і думки, які то обвинувачують, то оправдують одного. У той день,
коли Бог будет судить праз Иисуса Христа таемные справы людей паводле моего добровесия. И вот это важливый для нас момент, так, потому что голос Божий застається у кожному чоловіку. І він промовляє навіть до нехрещених людей через сумління. Інша справа, що сумління, то, що дозволяє нам відрізнити добро від зла, воно може бути викривлене. І нам просто потрібний голос Божий, який буде нам допомагати. І про очищення сумління хотів би з вами поговорити через історію про Якуба. Якуб – це син Ісаака. Сьогодні я говорю на проповіді про Авраама, його сина Ісаака, його був син Якуб. І його було двоє синів. У Ісаака було двоє синів Якуб і Ісав. І ось це двоє, першим народженим був Ісав, який мав успадкувати попросту все, що було у Ісаака, первородним. Відомо так само, що у Європі свого часу певне королівство, так само спадкоємство передавали якраз по роду, перший, найстарший має успадкувати все. Прошу? Майорат. Майорат. Так, власне. І так відбувалося і в ті часи. Така логіка була біблійська. І ось син Якуб так само зайздростив своєму брату. Одного разу Ісав повернувся з полювання, він був таким чоловіком великим, моцним, вельми любив його батька, бо він постійно виїжджав там на полювання, а Якуб був більш такий фемінний такий чоловік, він був ближче додому, там більш любив готувати щось, їсти. І ось він приїжджає, повертається з полювання і відомо історію, як Якуб купляє першородство за чечевичну похльовку. І ось далі відбувається так само цікава річ. Одного разу Ісаак захворів, він вже погано древно почав бачити, і він кличе до себе сина Ісава, щоб він отримав від його благословення. Це значить, що Ісав в цей момент отримує від його, так сказати, дарственне на все, що він має. І умову поставив так само Ісаак Ісаву, щоб він пішов, там, знайшов яку живелку, і там принес йому їжу, яку він любить. І про це почула маті, так само їхня, а вона більше любила Якуба, так? І вона так само так посуетилася, забила козляняці, опранула на этого свого сина його шкуру, бо так само Ісав був вельми такий, скажімо, мохнатий чоловік. Ось, і як підмануть просто, не бачачого вже Ісаака, опранула на його цю шкуру, опранула в обратку, як він пах, як син Ісав. І ось Якуб приходить до Ісаака і говорить, що це Ісав, і батько його благословляє. Потім Ісаак довідується про це, Ісав про це довідується. І ось ситуація. Одна з перших нам вельми важливих. Мати відправляє до свого брата Лавана, який знаходиться невідомо де. І ось Якуб вирушає. Назад повернутися не може, бо попросту Ісав його вельми злий, виглядає так, що він хоче його забити. І він йде до Лавана, якого вже невідомо кілька років не бачив уживую, так невідомо, чи він є, чи його нема. І ось він йде по пустелі. У минуле повернутися він не може, будучиня невідоме. І тут відбувається цікава річ. Тут відбувається цікава річ, він спиняється і засинає. І тоді що відбувається? Може хтось не пам'ятає з вас? Так, власне. Господь Бог об'являється йому, зараз тільки скажу. І коли прийшов він до некого місця і захотів там заночувати, бо вже сонце зайшло, підняв він один з каменів, що лежали, і, підклавши собі під голову, заснув на цьому місці. І побачив він у во сні віслицю. І цікаво, до речі, є момент, так, він підкладає собі під голову камінь. Это не значит, что он поклал камень, как ему зручнее было спать, бо легче спать просто на піску, так розумію, і руку підкласти під голову, чи підкласти себе під голову камінь. Виглядає так, що він просто боявся вельми свого брата і підкладає камінь, хоч ніяк там оборонитися від його. Він несе з собою надзвичайно великий страх. І тут з'являється йому Господь. І бачив він у во сні лестницю, що обопиралася на землю, а верхом докраналася до неба. І так само ангелів Божих, які узнімалися і спускалися по їй. І Господа, який обопирався на лестницю і говорив йому: «Я Господь Бог Авраама, батьки твоєго, і Бог Ісаака».
землю, на якій спиш, я дам тобі і нащадкам твоїм. І повторяє той благословення, яке він дав Аврааму. Може, хтось із вас зауважив несостиковку. І він каже йому, я Господь Бог Авраама, батьки твого, і Бог Ісаака. Бо він насамрэч син Ісаака. Але він йому говорить, що ти син Авраама. Той самий початок від Матфея ми читаємо. Родовод Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Це значить, що він з'являється сином благословення, що не глядячи на спосіб, який він отримує це первородство, обіцянка Господа, що у сім'ї Авраама благословляться усі народи, що прийде Месія, Ісус Христос, і він, Бог завсюди вірний. Бог завсюди вірний і відносно нас. І він вірним застається навіть у тих різних ситуаціях, через які проходить цей чоловік, який, бачимо, він не вельми добрий, не позитивний персонаж в цьому моменті. І ось далі він іде. До речі, цікава реч щодо лестниці. Бо з нас, звичайно, може на іконках побачили, що лестниця – це така маленька така драбинка, по якій там люди лазять туди-сюди, спускаються. Виглядає так, що ця лестниця – це некий великий зиккурат просто. Здоровенні такі сходи, які опираються від землі і до неба. І ось цей зиккурат, він ходить постійно з Якубом. Куди він не пойде, Бог завсюди з ним. Ось це велике благословення, воно завсюди з ним. Господь йому обіцяє. І він проходить певну формацію у Лавана. Приходить, там працює для того, щоб оженитися з одною його дочкою. Йому там в Санта-Барбару влаштували, там підсунули іншу дочку, потім він ще один раз, і ще трошки там працює з іншою дочкою. І в кінці кінців він вже сформувався і зрозумів, що прийшов час повертатися назад. Тобто він вже став готовий зустрітися зі своїм страхом. Цікава історія, можливо, ви чули, що, відомо, звісно, у 2001 році була страшна трагедія у Штатах. Там відбувся терористичний акт і вежі близнюки, як там, білоруська? Близнята, так. Вони близничні через літаки. І щось подобне, така подобна трагедія могла відбутися у 2009 році. Бо тоді, якраз у Нью-Йорку, піднявся літак і зустрівся зі стаєю гусок. І вони якраз просто зустрілися разом, хоча там на місці, звичайно, вельми добре працюють, відганяють цих пташок, але відбулося, що відбулося. І почали глохнути мотори, і він летить над Брукліном, це літак, і просто зараз упаде і шмат народу помре. І тоді пілот літака Челсі Саленберг, він вирішає сісти на Гудзон. Це назвали «Приводнення». Може, хтось із вас бачив фільм, називається «Чудо на Гудзоні». Якраз, так, дуже класний, про цю подію. Це правдива подія. І для того, щоб сісти на воду, приводнитися, це не сісти на землю, треба було який надзвичайний спосіб не опустити жодних скрилів, треба було задрати трошку носа, щоб не ввести в воду. І він все це зробив. І це назвали «Чудо на Гудзоні». Так, воно і в Вікіпедії можна прочитати, повсюди написано «Чудо на Гудзоні». Але чудом, насамрэч, був цей пілот, тому що він від самого малку вельми був закоханий у цю свою справу. Він від дитинства любив майструвати які літаки невеличкі, він добре відмітки мав, коли навчався. Чоловік, який був закоханий у свою справу. І коли прийшов час випробування, до якого він крок за кроком йшов, коли відбувся цей час випробування, то він у цей час випробування змог це зробити. Час від часу я формувався як редемторист в Україні, в Куховині. Куховина – це така вёска, таке село Жидачівський район, Львівська область. І там є такий отець Микола Волосянко. Микола Волосянко був висвячений через Миколая Чернецького свого часу. Це зараз старший отець у нашій провінції. Ось апошний просто святар, якого висвятив благословенний Миколай Чернецький. І я в нього так само питав, як ви взагалі могли у час пересліду, такого тяжкого, могли вижити? Бо він сидів у в'язниці, і вони працювали на таких, святарі, на таких малооплачуваних працях, бо не могли, бо вони не вступали у комсомол, у партію, і просто не могли мати ніяких таких преференцій нормальних. І він каже, що якби цей час залишився зараз, то многі люди, які просто моляться зараз, живуть таким звичайним стиплим життям, вони б стали героями. Бо такий час він випробовує тих, які підрихтовані. І ті люди, які крок за кроком
ідуть шляхом за Христом, у часи випробування вони будуть вірні. Відповідно до слова Господа. Хто буде у малим вірним, той буде у великим вірним. Це дуже моцна реч. І шмат авторів якраз наголошують на те, що у нашій традиції християнської сході називається здобуттям цнот. Бо насамреч шлях християнський є певним шляхом змагання. Ведаємо, що свого часу відбулася суперечка в історію, заглянемо у часи Триденського собору, коли повстала реформація, і Лютер сказав, що человек грешный всередине охинається ласкою Божою, так, і через її він захований. Триденський собор, отказ на це сказав, що чоловік ще й освячається у супраці з ласкою Божою, і він усередині освячається. Це значить, що він переміняється. Коли поглядимо на антропологію чоловіка, так, то бачимо, що чоловік такий, за нашу традицію сходньої, трьохскладний. Є тіло, є душа і є дух. І ось, коли чоловік йде за чимось духовним, то духовним стає і душа його, і духовним стає так само його тіло. Відомі історії про святих, які навпрост йшли серед львов, коли їх хотіли забивати під час Римської імперії, і льви лягали біля їх ног. Відомі про святих, які просто сябрували з драпежниками. І так освячається чоловіче тіло. І він починає робити учинки нормальні, природні. Коли чоловік іде за пожаданнями свого тіла, то він подобним стається до живоли. Через те, що позбавляється сумління і вже керований стається через свої інстинкти, через свої пожадання. Бо є у нас трошки схиблена грехом така реч, як пожадлива частина душі, яка мала би прагнути Бога, але вона прагнуть земних речей, тому що не засмакувала солодкості Божої. У нас є і інше, є гнівлива частина душі, яка мала би нас оберігати від злих спокус, але вона скеровується на інших людей. Ось, наприклад, святий отці говорять, коли підходиш до молитви, гнів свій накинь супроть спокус, і після того підходь і молися. Є у нас і розумна частина душі, яка має очиститися і споглядати Бога. Але ця частина душі, так само перепираючися, увійшла у певну гординю, коли чоловік почав споглядати самого себе, закрився на себе, не виходить поза себе. І ось у нас є Якуб, який певну формацію духовну пройшов. І він там у витриванні і у постусі був, і виходить назад, як зустрітися зі своїм найбільшим страхом. Страхом, який є близький страху смерті. Найбільший страх, який може відчути чоловік. І ось виходить він назад і бере з собою так само своїх близьких. І коли він вже виходить, коли встав раніше, взяв двох жонок своїх і двох їх неволіць з 11 дітьми і пройшов бродом Явок. І взявши і переправивши їх, і все, що йому належало, розручай, застався він сам один. Треба розуміти, ось він вийшов від Лавана, ось пустиня, Якуб іде зі своїми близькими, жонками, зі своїми дітьми, і так само у його там некие тваринки є, і ось він переводить їх всіх через Явок і сам вертається назад. Він усіх перевів ближей до Ісава, а сам став за спиною їх. Тобто ще він має страх такий великий, що коли там почнуть когось бити, він буде втікати. І ось тут він, ідучи до свого страху, зустрікає з вельми цікавою реч. Так, зараз. І ось нехто дужався з ним аж до раниці, хтось змагався з ним аж до самого ранку. І коли той убачив, що не може його перемогти, докранувся до сустава стягна його, і тут же був вивихнутий сустав стягна у Якуба, коли він дужався з ним. І сказав той: «Пусти мене, бо вже взійшла зараниця». Отказав: «Не пущу тебе, покуль не добрословиш мене». Той каже йому: «Якое ім'я твоє?» Отказав: «Якуб». А той каже: «Ніколи вже більш не буде називатися ім'я твоє Якуб, але Ізраїль, бо змагався ти з Богом і з людьми і перемог». І запитався його Якуб: «Скажи мені, яким ім'ям називаєшся?» Сказав: «Чому питаєшся про ім'я моє?» І добрословив йому у тим самому місці. Якуб назвав тоє місце ім'ям Пануель,
кажучи, бачу я Бога тваром у твар, і збереглася душа моя. Вельми цікавий момент. Я зараз практику проходив у Бельгії, у нас в Антверпені є дві парафії. Є українська парафія і білоруська, католицька. І там, де молиться українська парафія, це латинська церква, то там, коли виходиш до церкви, а справа можна побачити таку грушу, звичайну грушу для бокса. І святар повісив цю грушу у церкві, і цей уривок про боротьбу з Богом написав знизу. Написав, коли хочеш позмагатися з Богом, ось тут є саме місце. Змагання з Богом це можна по-розному трактувати. По-перше, для мене було змагання з Богом, коли я став християнином. Надзвичайне змагання з непорозумінням Ісуса Христа, нерозумінням того, хто такий Ісус Христос. Для мене, як для обивателя, скажімо, такого не вельми віруючого, Ісус Христос був якимось там добрим чоловіком, який там нещо добре робив, можливо, навіть пророком, але відчути Ісуса Христа як Бога я ніколи не мог. І для мене було надзвичайне змагання у цьому плані, хто такий Ісус Христос. І Він мене перемог у цьому змаганні. І хочу вам прочитати так само текст послання до Філіп'ян. Вельми знайомий текст, апостол Павло використовує певний гімн, який вже існував. Так, де Філіпці? 2 глава. Друга глава з 5 віршика до Філіпійців чи Філіп'ян. «Тое хай у вас думається, що і у Христі Ісусі, який, маючи постать Божию, не лічив своїм здобитком ровність з Богом, але принизив самого себе, приймаючи постать послухача і ставшися на подобність людей, і по знешності признаваний за чоловіка, упокорив самого себе, ставшися послухмяним аж до смерті, і навіть смерті крижової». Тут бачимо такое увоход того, хто у подобі Божій, повідомив, що Син є подобою Отця, і він, будучи подобою Бога, будучи у Божій природі, спускається ніби до чоловіка, упокорив самого себе, ставшися послухмяним аж до смерті, навіть смерті крижової. Для того Бог узвисив його і дав йому ім'я, яке вище за всяке ім'я, як перед ім'ям Ісуса согнулося кожне колено на небі, на землі і під землею, і як кожен язик визнавав Ісус Христос єсть Господь, на славу Бога Отця. Це вельми такі, для мене вельми емоційний гімн такого кінорісу, поніження, випередження Бога, коли Господь Бог спускається до людини і сам стається людиною, і аж разом з людиною спускається в пекло. Разом з людиною йде до аду, звідки її підносить. І це вельми такий моцний момент, бо Бог дає Ісусу ім'я, яке понад усяке ім'я, як перед іменем Ісуса согнулося всяке колено на небі, на землі і опрометний. І розуміємо, що ім'я Ісуса – то, яке ангел говорить Марії дать йому. Ісус, Ішуа, означає, що Бог рятує, сущий Бог, Яхве, рятує чоловіка. І ось це є ім'я. І коли до його ще таке ім'я хтось носив, там, Ісус Навін, наприклад, то він указував на Бога, що ось є Бог, який рятує. Але Бог Отець дає своєму Сину ім'я, яке понад усяке ім'я. Понад усяке ім'я є тільки ім'я Бога. Як перед ім'ям Ісуса, і значить, що Ісус вказує на самого себе. Як перед ім'ям Ісуса Христа схилилося кожне колено на небі, на землі і під землею. І щоб кожен язик визнавав, що Господь Ісус є, що Ісус Христос є Господь, на славу Бога Отця. І це вельми моцний для нас текст є, бо у посланні до Коринтян ми так само читаємо, що ми будуємо, ми не будемо нічі, які будують на добрій основі, який є Ісус Христос. І час Господній, День Господній буде випробовувати, на чому ми будували. Чи будували ми на Христі Ісусі, чи на сріблі, чи золоті, чи будували на своїх пристрастях, тобто на соломі і дереві. І у день випробування не був би огонь, буде випробовувати, що застанеться, то, що було побудовано на Христі Ісусі, відповідно до сумління, яким є голосом Бога, то застанеться, а все інше, і воно вигорає просто, воно не має сенсу і буття. І так дуже просто можна відрізнити, що з'являється добрим, а що злим. Так. Коли я можу за щось подякувати Богу, значить, це добра річ. Я можу зустрітися з певними людьми, я можу займатися ніякою справою, і коли я можу за це дякувати Богу, це добра річ. А коли я не можу за це подякувати Богу, ну це певна річ злая. Коли сумління мені підказує, що ця річ злая, значить, не треба її робити.
І те, що відбувається далі з Якубом, це перемінення. Він змагається з Богом, представляє йому весь свій боль, певний свій страх. І Бог його перемагає. І Бог його перемагає, і він уже тримається за Бога і не хоче його відпустити. І для мене так само образ Христа, який молиться у Гетсиманії, і з його тече пот, кривавий пот, такого напруження і тримання зайця, це правдивий такий образ молитви. Якраз для нас, для Великого посту, це образ молитви. Триматися за Бога, триматися з усієї сили за Бога, бо це єдине наше уратування. Ісус Христос, той, хто нас рятує, за кого просто може триматися. І після цієї боротьби Якуб йде далі. Заходить сонце, і Якуб, піднявши в очі свої, бачив, що наближається Езау, а за ним 400 мужчин. Це значить, що Ісав йде із мужиками, йому на зустрічу. Тобто він не йде з квітками, не йде на зустрічу, а йде зі здоровою толпою мужиків, 400 мужиків йде. Це означає, що хіба що буде бити. І поділив дітей, Лії, Рахіль і обидвох їх невольниць. І помістив одну і другу невольниць з їх дімейцями напереді, Лію з її дімейцями криху за ими, Рахіль і Язепа самих опошних. Тобто він розклав уже такий спосіб, кого більше любив, того подалі поставив. І помістив одну і другу невольниць з їх дійствами напереді. Так. А сам, ідучи перед усіми, 7 разів поклонився до землі. Тобто, нарешті, він бере на себе відповідальність за те, що він робить. Він за собою ставить того, кого любить, і далі ставить тих, кого особливо любить, так? І сам іде наперед, готовий прийняти удар, який, можливо, є від Ісава. Готовий прийняти певне покарання за свої гріхи, коли так можна сказати. І Ісав побіг насустріч брату своєму, обняв його і, обхопивши шию його, поцілував його і розплакалися обидва. Ну і там Санта-Барбара, звісно, все добре відбувається. Но це вельми така цікава річ, так, що він, уже будучи готовий на покарання, состракає милосердність. Це подобне так само є до блудного сина. Ми недавно були в неділі блудного сина, коли блудний син повертається до свого батька. Так само дуже емоційна така зустріч. Та він повертається до нього, вважаючи себе рабом. Він поклоняється перед ним, ніби будучи готовим стати рабом своєму батькові. Але його батько приймає його і підносить його до гідності. Так і Господь нас приймає, коли ми з покаянням приходимо до Його, повністю довіряючись Його голосу і голосу. Тому Отця наша Небесного через Ісуса Христа Він пробачає наші провини, Він очищає нас, окутує своєю милосердністю і ласкою і дає нам можливість попросту зростати. Хотів би так само вам зачитати з книги «Дій апостольських». Бо коли ми вже з вами повірили у Христа Ісуса, то так само маємо виконувати те, що обіцяв Він нам, те, що Він заповідав нам. У своїх діях, коли в учні зібралися з ним і питали його про те, чи він знову не буде будувати володарство Ізраїлю, і він каже їм такі слова. «Не ваша справа ведати час і хвилини, які установив Отець своєю владою, але коли отримаєте моц від зійшовшого на вас Духа Святого, тоді будете мені свідками в Єрусалимі, во всій Юдеї, де Самарії і аж по краю землі». Брати і сестри, на цей пост хотів вам так само думку про свідчення Ісуса Христа. Бо відомо, є такі свідки Єгови, а ми є свідками Ісуса Христа. Ми є Бога, який є укрижованим, правдивими свідками. І Господь Бог закликає нас свідчити. Бо віра наша мусить попросту з нас переливатися, переповняти. І коли Господь закликає своїх апостолів приймати Святого Духа і істи далі, проповідувати, свідчити Ісуса Христа, то це так само наша з вами задача. Через добрі вчинки, через пробачення, через те, що відповідно є християнам, свідчити Ісуса Христа. Це наша з вами задача, і тому хай Господь Бог добрий, ласкавий, благословить нас на цьому шляху. Хай нам допомагає перемагати всі наші проблеми, долати всі наші спокуси і йти за Господом Ісусом Христом. Амінь. Давайте помолимося, домашні молитви. Яке надзвичайно добрим прикладом слухання Слова Божого і Його виконання. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого,
води породила Христа, спаси і збавителя душі. Слава Ісусу і Сину і Святому Духу, це тільки за все, і віки. Дякую, слава Ісусу Христу. Ty wyraził świadczenie Twoje, tu rodny Mińsku. Panu my przebaczamy Ciebie, że Ty jeszcze nie o Mińsku. Daj Gospod Cię błogosławić. Ty natomiast Ty upisał się u katechezy, jakim zaczęli wczoraj, u każdą sobotę, u nas o 18 godzin jest wieczernia, u 19 przykładna jest wielkopostna katecheza dla wszystkich. Nie tylko dla parafii Świętego Józefa. U następną sobotę, u 18 wieczernia, u 19 katechezę ma jej siostra Wiktoria, pedagog, psycholog i monachina i mówić na temu, jaką zadał nam Papa Franciszek, nie lga wierzyć na jedności. Mianowita wiera, Jana Rezwiecka po wspólności. Wszystkich zapraszałem na sobotę, na 18 czy na 19, kiedy chcecie, a zaraz zapraszaję tak samo na ukraiński nieki czaj i czekoladki u kafe. U kafe. Я би себе готувала. Національний Michał, ty tu gospodarka. I co bardzo działa?